Этот фонтан предстал в 1849 году по замыслу архитектора Акройда. На екскурсію прийшло 20 людей. Групу збирали в соцмережах. Реєстрація відбувалась через Google Forms. Наталі Бурякова говорить, їй подобається ідея із інформаційними табличками. Це сучасно, і люди зможуть візуально побачити самі історичні об'єкти і більш детально з ними знайомитися. Я пробувала сканувати, і дуже зручний сайт, дуже зручний для ознайомлення. Найбільше мені сподобалася локація «Турецький фонтан», оскільки він має потужну історію і дуже приємний вигляд. Учасники екскурсії відвідали три локації – Турецький фонтан в яхт-клубі, Восьмий причал, Миколаївську обсерваторію. Це три із 16 місць, де встановили інформаційні таблички, оснащені QR-кодом і NFC-чипом. Просканувавши їх, можна дізнатися інформацію про об'єкт, історичну довідку, цікаві факти, опис, говорить організатор Євген Гомонюк. Зробили це доступною мовою – українською, англійською, російською. Окрім цього, для людей з проблемами зору вони продубльовані шрифтом Брайля, тобто можна і так отримати цю інформацію. Є аудіодоріжки також двома мовами, можна прослухати на телефоні через NFC сканер. Це, в принципі, інноваційний варіант прогулянок містом. Пілотну екскурсію проводить екскурсоводка однієї з турагенцій міста – Анна Червак. Вона ж брала участь в розробці інформації, яку відвідувачі бачать, скануючи QR-код на табличці. Архівні джерела, які вже є в загальному доступі в інтернеті, це окремі книжки наших миколаївських краєзнавців, які займаються пошуком, і все це вже оброблялося і видавалася на гора. Маршрут екскурсії побудований так, що крім трьох основних локацій, екскурсоводка розповідає і про інші історичні місця, об'єкти міста. Ми зупиняємося на декілька у нас є локацій, на яких ще й немає табличок, вони будуть в майбутньому. Це яхт-клуб, це дача Кудрявцева, турецький фонтан, зараз ми восьмий причал, далі ми підемо по сухому фонтану і піднімемося до обсерваторії. Над розробкою табличок працювало 5 людей. На проєкт витратили близько 200 тисяч гривень. Фінансування в більшій частині здійснювалося коштами Миколаївського глиноземного заводу. Це їх конкурс «Місто інновації 2020», софінансування агенція і управління ДЖКХ. Пілотна екскурсія із екскурсоводом безкоштовна. В подальшому організатори таких екскурсій влаштовувати не планують. За словами Євгена Гомонюка, цей захід ознайомчий, щоб люди знали, що в місті є інформаційні таблички. Такі ж таблички з QR-кодами і NFC-чипами планують встановити і на інших історичних об'єктах міста. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.